Напоготові до непередбачуваних ситуацій. На Прикарпатті облаштовують 384 пункти обігріву на випадок відключень електропостачання. Левова частка з них буде знаходитись в школах, сільських радах, клубах та народних будинках. Як готуються зігрівати людей у Франківській громаді? Репортаж Оксани Гуменяк. В теплі та комфорті у цьому пункті обігріву здатні вміститися понад півсотні людей. Вони можуть зігрітися, випити гарячого чаю і навіть прийняти душ. А цей бензиновий генератор здатний забезпечити електроенергію до 7 годин. І таких місць для прихистку людей у разі біди буде у Франківській громаді більше півсотні. Їх відкриватимуть у випадку відключень електрики, газу та води, спричинених ударами Росії по критичній інфраструктурі. У нас передбачається, в тому числі, автономні пункти обігріву, тобто буде генератор, де буде необхідність, там буде і пічне опалення, тобто буржуйка. І це все дасть можливість цей пункт обігріву, щоб він міг функціонувати самостійно. Вимоги до цього пункту. Перш за все, відповідний санітарний стан. Безумовно, щоб там була якась максимальна найбільша кількість людей вміщалася. Друге, обов'язково наявність водної питної води, технічної води. Якщо мова йде за житлові будинки, безумовно, це буде укриття. Про все це подбали в одному із пунктів обігріву міста. Цьогоріч врахували ще й умови війни. Душова кімната окремо. О, якщо це боль, відповідно, маємо можливість нагріти воду гарячу. Якщо ми ж не знаємо, скільки доведеться перебувати в пункті обігріву. Якщо за необхідності треба буде, можна прийняти душ. Окремо два туалети у нас є, окремо для чоловіків, для жінок. Є засоби індивідуального захисту, тому що коронавірус нікуди у нас не дівся. В випадку проблеми з електроенергією ми готові забезпечити теплом наших відвідувачів. Облаштують такі місця і у житлових будинках Франківська. Якщо ж підвали будуть у належному стані, місцева влада надасть мешканцям у користування генератори. Ми маємо намір і робиться, здійснюється роботи на території міста, перш за все, в житловому секторі. Тобто в житлових будинках, як і ОСББ, так і в нас основна управляюча компанія «Комфорт і дім», здійснюються ремонтні роботи. Вже на сьогоднішній день практично придбано генератори, тобто 30 підваль, не підвальних навіть, а укриттів, і вони разом з тим будуть виконувати функції теплопунктів. Якщо є необхідність надання того ж генератора або інших послуг, будь ласка, звертайтеся. Функціонує на території міста, працює робоча група управління з питань надзвичайної ситуації спільно з департаментом житлово-комунального господарства, і ми кожен підвал, який сьогодні може відповідати тим вимогам, які є для того, щоб це був пункт обігріву, вони обійдуть, після чого буде складено відповідний акт готовності, і цей підвал чи це приміщення, якщо це ОСББ чи там управляюча компанія, буде виділено генератор, буде виділено відповідно паливно-мастильні матеріали. Зігрітися, підзарядити мобільні телефони. Коли не буде світла, містяни також зможуть у 14 ліцеях, де облаштують автономні пункти обігріву. При потребі залучать і 4 заклади культури.